Prepare grammar, unit 3, subject questions. Subject questions – питання до підмета. Для побудови запитань ми зазвичай використовуємо допоміжні слова «до» для present simple або «did» для past simple, які ставляться після питального слова у реченні. Where do you live? Де ти живеш? What did you eat yesterday? Що ти їв учора? Проте ми не використовуємо допоміжні слова do або did, коли будуємо питання до підмета. Питання до підмета зазвичай починаються з таких питальних слів. Who – хто, або what – що. Порівняйте ці питання. На слайді ви бачите два типи запитань. Перший тип – це питання до підмета – subject question. У нас є стверджувальне речення такого плану. My mom helped me. Моя мама допомогла мені. Ми ставимо питання до підмета, тобто хто допоміг мені. Для цього ми замінюємо підмет на питальне слово «хто» і всі решта членів речення дописуємо. Who helped you? Хто допоміг тобі? Наступна група – це object question – питання до додатка. Воно будується за іншою схемою. У нас є такий приклад стверджувального речення. I helped my sister. Я допоміг своїй сестрі. І ми ставимо запитання до нашого додатка. Кому ти допоміг? І будуємо його таким чином. На перше місце ставимо питальне слово. На друге місце ставимо допоміжне дієслово відповідного часу. В нашому випадку це минулий неозначений час, тому допоміжне – did. Тоді ставимо підмет і дієслово присудок. Who did you help? Кому ти допоміг? Отже, різниця між цими двома типами питань. При побудові питань до підмета ми не використовуємо допоміжні слова. При побудові питань до додатка після питального слова ми вживаємо допоміжне дієслово відповідного часу.